До 140 людей зросла кількість жертв у Пакистані. 132 дитини та 9 дорослих загинули в результаті атаки Талібану на школу. Напередодні бойовики, вбивши охоронців, увійшли всередину навчального закладу і почали розстрілювати дітей та співробітників школи. У закладі на цей момент були 500 учнів та їхні вчителі. Невдовзі пакистанська армія почала звільняти школу. Було чути вибухи. Карети швидкої допомоги безперервно доправляли поранених до лікарні. Точна кількість поранених невідома. Сотні пакистанців збиралися біля лікарні протягом дня, намагаючись дізнатись про долю близьких. Пакистанські правоохоронці повідомляють, що бойовики не висували жодних вимог і не мали на меті брати заручників. Вони один за одним розстрілювали всіх, кого бачили. Теракт назвали одним з найжахливіших в історії Пакистану. Правоохоронці заявляють, що знешкодили всіх нападників. Їх, за різними даними, було від 7 до 9 осіб. Речник Талібану повідомив, що атака на школу відбулася у відповідь на операцію пакистанської армії цього літа. Тоді були знищені сотні бойовиків Талібану. Верховний комісар ООН з прав людини назвав теракт диким екстремізмом. Генсек ООН пан Гімон заявив, що ніщо не може виправдати цю жорстокість.